Уже третій рік поспіль у спеціалізованій школі номер 3 вітають переможців найрізноманітніших конкурсів та змагань. Серед юних талантів – чемпіон світу зі спортивних бальних танців Сергій Кузнєцов. Ми їздили в Париж, там я став чемпіоном світу. Потім ми їздили ще в Англію, там я став чемпіоном Європи. Мені подобається більше всього математика. Чому? Тому що цікаво умножати, вичитати, ділити. Поки третьокласник Сергій танцює, Поліна Моргун, учениця 6 класу, співає. Дівчина полюбляє математику, мріє стати фотографом. До того ж, цього навчального року Поліна стала кращою у вокалі. Я з Філіпчук Кірою із 6 класу виграла міський конкурс в Маріуполі по вокалу від імені школи. Це чемпіонат України. На «ти» з навчанням та спортом – Давид Чайков. На свято талантів другокласник прийшов із усіма своїми нагородами. Чемпіон України з тайського боксу, зізнається, завойовувати медалі куди важче, ніж навчатися. Тому що в школі просто вчитися може рішати, а це просто як легко. А от виступати – це трудно. Завітав на урочисте нагородження й учень 10 класу Владислав Пахомов. У цій школі хлопець навчається лише 3 роки. Він переселенець із Авдіївки. Проте колективу вчителів цього закладу дуже вдячний за підтримку та увагу. Я посів дуже багато призових місць. Це було англійські дебати, був турнір з фізики, був турнір з географії. Навчатися треба, треба кудись поступати, треба здобувати освіту. На сцені краще з кращих. Із 700 учнів, які здобувають освіту в третій школі, грамоти за ті чи інші надбання цього року отримали 500 дітей. Відзначили й творчих вчителів. Вони встигають і навчатися, і займатися ще додатково у спортивних секціях, в танцювальних, в будь-яких. Тобто у нас обдаровані учні навчаються у школі. Обдаровані вчителі і завдяки ним і творчі учні. Наталія Дідова, Олексій Клименко. Інформаційна програма «Дзеркало».